Вы сообщите, он вот сюда выйдет, мы же пообщаемся. Не будем стрелять, мы же тоже не нарушайте, будьте людьми. Мы позвонили, мы не можем, вы помните нас, мы не можем вас спустить. Он может, мы позвонили, нам сказали, что сейчас он выйдет, вы слышите? Нет, вот, телефон вам, у меня нету телефона. Подойдите ко мне. Мы пацаны, мы можем сказать. Может, исследователь пришел? Я сейчас напряжу за другого. Родион, где вас? Позвоните сейчас при нас. Он с этим вопросом не занимается, вы поймите нас. Чем он, блядь, чем занимается? Занимается. Ребят, зачем вы нам сейчас воду дрочите коллективно, блядь? Зависит, мы делаем. У него есть две минуты. Спускается. Так, а ладно, далеко короче, просто ладно. Находится. А дайте просто нам телефон, мы сейчас сами переговорим с ним. Пошли по корке. Ну давай так. Попробуем. Что ж оно так и закончилось на этом телефоне? Ой, ну, типа, корочки уже. Сейчас мы вас запишем. Да запишите. Да запишите, запомните. Короче, ребят, идет не зам, а начальник отдела последствий. То есть, начальник по тяжким Марчук. Правильно, поэтому зам положил хер. А где зам начальника ВНП, если Америка? Все, нет, зама нет, правильно понимаю? На месте. Ну так заходим. Зама нет. Это вообще заработает. Доброго дня всем. Вы кто? А вы кто? Выпишите. Я вас попрошу. Нет. Два круга. Нет. Мы вас ждали. Мы вас ждали уже полчаса здесь. Добре, ну просто всіх я не бачу. Вы кто? Я заступник начальника слідчого управління, тире, начальник відділу розслідування злочинів проти життя та здоров'я. А є начальник поліції? Марчук Віталій Андрійович. А є начальник? Де зам ГУНП? Значить, на даний час виконує обов'язки начальника ГУНП ЦАП Микола Миколаєвич. Зараз нарада в прокурора області щодо розслідування даного кримінального провадження відносно Гандзюк. Да. Там проводить час розслідування, тому що це кримінальне провадження стоїть на контролі Генерального прокуратури, прокурора, начальника поліції. Короче, зараз застали, як про... коня випустили їх народу, да, пообщатися? Не нарада, тут нарада. Станом на 11 вечора вчора нічого не перекваліфікували. Чим ви вчора займались? Ви дрочили там чи що? А чого ви мене... Ну ти вже Доповідаю. Все, стій, треба сміятися. Пояснюю. Ну ви ж хочете вислухати пояснення? Безпосередньо зараз займатися цим провадженням буде мій відділ. А є у вас витяг про те, що у вас заведена кримінальна справа? Є витяг? Витяг є. Де він? Покажіть, будь ласка. Зараз зробимо витяг. Тобто його немає? Є, зараз зробимо. Покажіть, будь ласка, витяг, тоді ми підемо в прокуратуру. Значить, покажу. 121 частина 2. Покажіть витяг. Кваліфікацію це змінено. Буквально 3 минути. Прошу вас, пройдемо, роздрукуємо, вийдемо, всім покажемо. І дата там є. Чим займався? Пошли зі мною. Ні, ми чекаємо тут, всі разом. Чим займався вчора оперативний блок? Я скажу, що вчора нами досліджено. По квартирних обходів не було. З камер ви нічого не забирали, не розказуйте. Як це нікого не забирали? От в нас є довідки, і є от у нас з відеокамер. Це наші камери, це те, що знімали. Це є. Давайте почергово. Кваліфікація змінена, і це є в ЄРДРі. Це я дійсно відповідаю, що вчора... Коли внесли в ЄРДР? Вчора. О котрій годині? Внесло в ЄРДР десь близько 11-ї, 396-та частина, 4-та, хуліганство. Потім близько 18-ї години було змінено. Не було ще ніяких змін. Були зміни, я вам зараз роздрукую. Добре, давайте так, чекаємо. Скільки треба чекати? 5 хвилин? 5 хвилин. 5 хвилин ми чекаємо вас. У нас ще питання. Скільки оперативних співробітників вчора було задіяно для розслідування цього? Порядка 30 чоловік. Скільки? Їх ніхто не бачив, свідків ніхто не опитав. Ви зрозумієте, що є певна частина, яка працює на подворовому обході. Ніхто не робив ніякий обход, що ви розказуєте? Яка здійснює ви вчора не займалися нічим. Нічим ви не займалися вчора. От ви зараз брешете. Якщо я вас зараз готую, не знаю, вашого разу, це хуліганство? Это мало 100%. Я понимаю, реально вы видите, что 20, столько людей, два экипажа приехали. Сколько вас вчера приехало, интересно? Три?